підготовлені, чудовий настрій, все нормально. Їхній шлях – бездоріжжя. Їхня мета – виживання. Єдина українська команда зараз там, де жорстко, спекотно, швидко. Надскладний маршрут. Натягнуті нерви. Поламки від самого старту. Сюрприз преподнесла сама природа, накрив гонщиків внезапним ливнем. І незламна воля до перемоги. Лиш пішов, відповідно, нічого не бачили там останніх кілометрів 30. Побач це першим. Щоденники Дакара 2011. Щодня о 12:30 ночі та о 8:50 ранку.